Як це взагалі макіяж очей не на очах? Чому ми приділяємо так багато уваги зоні під очима? Як зрозуміти, чи тональна основа буде темніша на шкірі, чи буде вона окислюватись, чи ні? Яка ж різниця між праймером і зволожуючим кремом? Привіт вам усім! Мене звати Оленка, і ви на моєму каналі про макіяж і турботу про себе. А це макіяж не зовсім в моєму стилі, тобто це не нюдовий, не повсякденний макіяж, це просто цікавий макіяж, який мені сподобався, і я хочу спробувати його відтворити. Ну, а вийшло чи ні, уже будемо судити в результаті. Ви можете залишати в коментарях вашу думку про те, чи нам вдалося, чи не вдалося. Я починаю з праймера. Це Белл праймер з гарним складом. Тут немає, в принципі, шкідливих ніяких речовин. І якщо у вас немає праймера, можете використовувати просто зволожуючий крем. Яка ж різниця між праймером і зволожуючим кремом? По-перше, праймер, він має такий більш липкий фініш. Він собою заповняє пори, і коли зверху наноситься косметика, вона буквально прилипає. Зволожуючий крем зачасту просто зволожує вашу шкіру, і тим самим, коли на зволожену шкіру накладається косметика, вона лягає більш рівніше. Далі візьму від Мілані ось такий крем, який робить висвітлення під очима. І, власне, чому ми приділяємо так багато уваги зоні під очима? Ми будемо робити макіяж очей під очима. Тому нам потрібна шкіра під очима, дуже зволожена, дуже підготовлена. Але спочатку давайте вирівняємо тон. У мене ось така тональна основа, яка має дуже легку текстуру, як бачите, вона дуже текуча. Це бренд Douglas, якщо ви за такий чули. Вони концентруються на тому, щоб робити свою косметику безпечною, як то називається, веганська. Але тим самим вона ще й не містить в собі шкідливих речовин. Ну, таких об'єктивно шкідливих. Як зрозуміти, чи тональна основа буде темніша на шкірі, чи буде вона окислюватись, чи ні. Якщо є спирт в складі, вона теж буде окислюватись і сушити шкіру. І якщо вам хочеться мати саме такий тон, який ви бачите в упаковці, то на це треба звертати увагу. Ми поки що можемо зупинитися на такій тональній основі, на такому макіяжі обличчя, і перейти, власне, до очей. Ось такі світлі тіні, і нанесу на всю площину. Так. Далі візьмемо ось такі моко. Все це наношу просто блендуючою кісточкою, бо нам буквально треба от в складочку і розблендувати по всій площині. От якщо я на початку казала, що це не нюдовий макіяж, то я сказала неправду, бо таки виходить, що зверху він буде нюдовий. І якщо хочете навчитись робити стрілки, то це можливо тільки шляхом проб і помилок. Тому зараз буде дуже такий, я до сих пір це роблю дуже так обережно.
І в мене немає такої легкості, як от можна побачити в інтернеті, хтось там за один раз отак собі проводить класну стрілку. Я так і не пробувала, але сьогодні і не хочу. Тому давайте просто. Що можна сказати, нагадати, дивитися рівно в дзеркало, намагаєтеся так на рівні очей тримати дзеркало. І з відкритими очима, не піднімаючи брови нічого, просто починаєте малювати. Отак. Все, спасибо. Стрілки намальовані. Я не знаю, з чим це зв'язано, можливо, з тим, що я правша, але чомусь права стрілка завжди виходить акуратніше, ніж ліва. У вас так само, чи тут в мене якось так виходить просто? Так, ну, вона є. 2 hours later. Сама нервова частина, я думаю, ми зробили. Тільки від того, що я витирала підводку, я стерла тіні. Тому давайте нанесемо спочатку трошки світлих. І зверху цих мокку. Я хочу зробити такий ніби градієнт в кольорах веселки. Наскільки це вийде, зараз побачимо. Перший колір в нас оранжевий. І для початку я візьму якусь невелику кісточку. Ось таку блендуючу невелику. І почнемо з оранжевого кольору. Це ось такий. Набираємо потрошки, бо я не знаю. І наносимо акуратно. Отак на куточок. І навіть заходимо сюди на зону носу. І зблендовуємо отак вниз. Не дуже такий вигляд, звісно. Окей. Треба довіряти процесу. Так, далі у нас він жовтий. Беру жовтий. І наносимо поряд. Так, тепер зелений. Зелений. Ага, зелений у мене є тут. Я раніше думала, навіщо різнокольорові тіні. От, бачите, пригодилось. Блендуємо. Я почну з цього. Тобто нам потрібно так акуратно зблендувати от кожну пару кольорів, щоб вони плавно перетікали один в одного.
так трошки його витягувати. Ніби як продовження стрілки. Ну, не знаю, виглядає, в принципі, прикольно. Можна, звичайно, зробити це, додавши трошки ще таких тіней, типу блискучих. Наприклад, у мене є жовті. У мене є зелень, здається. Зараз. Називається повод просто попробувати всі тіні, які є. Так. Фіолетові, є в мене фіолетові? Ні, фіолетових немає. А, є. Так, і я бачила рожеві. Рожеві, бачу я. Щоб з'єднати низ і верх, дати наверх трошки блиску. Тому я візьму такі блискучі тіні. І ми буквально так їх з'єднаємо. Додамо чорний олівець. Додаємо наверх, на низ. Я вже нанесла туш, якщо вам видно. І давайте закінчимо з тоном для обличчя. Так, беру бронзер Huda Beauty кремовий і трошки додам його всюди, щоб додати такого кольору обличчю. То, звичайно, на фоні тональної основи воно виглядає все дуже так блідненько. Тут не сильно багато місця для бронзера, але так по кругу можна по колу так обійти акуратно і додати. Там буквально от сюди, де в мене рожевий колір. Трошки. Що воно так буде плавно перетікати. Зверху помада в мене Bell 04. Номер ось така. Я б ще трошки додала блиску на ніс. Ну, це якось дуже прикольно виглядає, дуже незвично. Дуже прикольно, коли в тебе є стільки місця для того, щоб наносити тіні. Мені подобається результат, мені ще більше він подобається з блискучими тінями. Ну, але з матовими теж гарно. Давайте подивимось на нього ближче.
Ось такий макіяж у нас сьогодні вийшов. Надіюсь, вам сподобалось. Якщо ви ще не бачили мою нову рубрику «Оленка реагує», то дивіться її тут. Не забувайте донатити на ЗСУ, бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!